Дякую, шановна громада, що ви вистояли такі тяжкі дні тут на площі. Так ось, ще і на раніці не було певності. А добре веде психологію цих людей. Вони тільки силу вважають. Навіть Володимир вийшов без спросу на трибуну. Він ще хотів немножко говорити. И тут депутаты не вытримали. Они несколько десятков человек побегали, сказали: вон отсюда, у тебя руки в крови, ты без спроса депутатов, кто-то еще не пустил, но словно не дали сказать слово. Что мы добились? Мы добились максимуму, чего можно было в этой ситуации добиться. 100% добиться тут было немаксимум. Але мы все-таки, я лечу, добились максимуму. Була така небезпека, що вони приймуть суверенітет, а потім зарежуть націю і зарежуть усі питання, зв'язані з хунтою. Нам вдалося настояти таким чином, як все ж таки розглядалися перші питання об спиненні діяльності КПБ, КПСС, об департизації, об націоналізації майомості. Окромя того, удалося навіть нечакано, ми навіть це і не планували в початку, упустили просто успішно, але потім виправили. До КПБ добавили ще і НКСМБ. И только после этого мы приступили до закона о суверенитете. Його прийняти як закон об наданні конституційного статуса декларации о державном суверенитете. Конечно, это не то, что мы хотели. Яны оказались вельми осторожными, и я разумею, яны, так сказать, думают еще, максима, нечто вернется, ничего уже не вернется. И это было принято. Їхні інтереси, конечно, іншого плану. Їм нема виходу зараз. Нема виходу. Вони бояться, з одного боку, нашої демократії, бояться народу, а з другого боку, вони бачать, що об'єктивно уже Совєтського Союзу не існує. Компартії вже не існує. КПСС розпадається. Але, шановна громада, це тільки початок. Тепер від нашого всього громадства залежить, чи реалізуємо ми цю перемогу. Тому що зараз треба підтримка. Коли не буде такої підтримки, то усі структури у їх зосталися. Вони підорвані, але вони, я кажу, ще не зникли. Вони тільки, я кажу, психологічно підорвані. То вони зведуть до того, що усі ці завойови, вони не будуть реалізовані. Вони не будуть реалізовуватися, вони просто не будуть виконувати. Тому треба їх примушати. І це тільки перший крок. Коли така підтримка буде, то я впевнений, Беларусь будет и свободной, и незалежной, и не коммунистичной. У нас есть все возможности стать свободным, счастливым, заможным народом, и нас будут поважать, шановать, и тогда життя наше будет радостным. А жить добро – это самое наивысшее. Просто мы давно не жили, мы не жили еще при свободе. Мы еще только не усведомляем, что это такое. И вот начинается разница. Так давайте ж пам'ятати об тим, що від нас буде залежати, як буде довжитися наш світлий день. Живе Білорусь!